Доброго ранку всім, усіх з 1 вересня. Ви знаєте, я вітаю всіх школярів та всіх тих студентів, які сьогодні зранку прокидаються і готують сьогодні разом з нами, ідуть вперше в цьому році, йдуть чи то до школи, чи то в університет. Ви знаєте, розпочати шкільний сезон хотілося б досить солодко, тому сьогодні ми, дорогі друзі, будемо готувати надзвичайно смачний десертний соус – згущенку. Ви знаєте, до речі, можу сказати, що ніколи навіть не міг подумати, що згущене молоко так легко приготувати в домашніх умовах. Що нам для цього потрібно? Лише молоко, лише цукор, ну і, в принципі, невеличкий рунделик. Ну і все. Готуємо. Виливаємо молоко в друшляк. Приблизно на літр молока нам буде необхідно близько 200 грамів цукру. Викидаємо цукор в молоко. Розмішуємо те все і чекаємо, коли молоко закипить, і потім кожних декілька хвилин ми його будемо помішувати. Ну, щоб ви розуміли, з літра молока в нас повинно вийти приблизно 400 грам згущеного молока. Ну все, чекаємо, коли молоко закипить, і постійно його помішуємо, щоб воно не пригоріло. В принципі, нічого складного. Ну, ви знаєте, вже близько 10 хвилин вариться наше молоко, і вже воно не так підіймається, тому що дійсно воно вже загустіло, вже трішечки в нас молока википіло. Це означає лише те, що дійсно густина молока стала більшою. І ми вже чекаємо, друзі, коли все ж таки знову ж переважна більшість саме молока википить, і у нас вже буде наша згущенка готова. Ну, тут ще буквально, я думаю, хвилин 7-8. Ви знаєте, вже близько 40 хвилин у нас готується наша згущенка. Все ж таки, бачу, більше половина молока википіла, ну, як нам і того було потрібно. І тепер ми виливаємо його в нашу п'ялочку і чекати будемо тепер, коли це все діло, друзі, застигне. От коли воно вже застигне, от тоді то й буде справжнє згущене молоко, яке ви можете додати собі чи то в каву, чи то намастити просто на хліб і їсти. Солодкого вам ранку, гарного вам ранку. До зустрічі, друзі. Це була експериментальна кухня.